Стоматологічний кабінет Славутиської лікарні поповнився медичним обладнанням. ДП «Наеконергоатом» передало для міської лікарні стоматологічну рентгеноустановку та устаткування до неї. З можливістю проведення 3D-снімків. Це перше обладнання такого рівня, яке є зараз у лікарні. В першу чергу це обладнання буде працювати для військових, які зараз боронять Україну нашу рідну, та для осіб, які виїхали з тимчасово окупованих територій, тобто для внутрішньопереміщених осіб. Велике дякуємо представникам Національної атомної енергокомпанії України та, в частності, первинній профспілковій організації НАЕК. Також окрема подяка за доставку обладнання та за усі супутні події з цим пов'язані благодійному фонду «Надійне майбутнє». Разом до перемоги. Серед допомоги також були витратні матеріали, засоби гігієни, одноразові медичні халати, аптечки та інше.